Доброго вечора, як завжди у цей час вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку, як завжди, розповімо про найцікавіші події, які сталися в місті та в області. Анонс. 10 вибухонебезпечних предметів за 4 дні. Саме стільки снарядів минулих війн виявили рятувальники в акваторії Чорного моря біля Кінбурнської коси. План проведення робіт включає в себе проведення розвідки, виявлення, транспортування та безпосереднє знешкодження. Четвертій загальноукраїнському рейтингу. Миколаївщина займає одну з лідируючих позицій сільгосптоваровиробництва в Україні. Бал «Просто небо» або «Ніч у зоопарку». В миколаївському звіринці четвертий рік поспіль відбувається незвична акція. Прекрасне настроєння, анімація дуже хороша для діток, дуже прекрасно все продумано, мені подобається. Далі про ці та інші події докладніше. Минулої доби українські військові зафіксували різке загострення ситуації на Донецькому напрямку. Зокрема, бойовики відкривали поблизу Авдіївки вогонь з танків. Про це повідомив сьогодні під час прес-брифінгу речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко. На Луганському напрямку під мінометний обстріл потрапила Новотошківка та Кримський. З вечора ворог гатив і в напрямку Донецька. З п'ятої до майже 9 ранку російська окупаційні війська вели інтенсивний вогонь з важкого озброєння по позиціях українських військових на ділянці фронту Авдіївка, позиція шахта Бутовка. В обох місцях ворог застосував міномети, а поблизу Авдіївки також вів вогонь із танків. Кількість снарядів, випущених під час цієї збройної провокації, наблизилася до позначки 80. Українські військові оперативно зреагували на загострення цієї ситуації та відкрили вогонь у відповідь у співмірному обсязі, в тому числі і з бронетехніки. На Маріупольському напрямку незаконні збройні формування відкрили вогонь на південному приморському рубежі. У Березовому бойовики застосували гранатомети різних систем та кулеметів. Обстріл тривав понад годину. У Водяному окупанти провели 4 обстріли, один з яких був мінометним. По 2 обстріли з легкового озброєння було зафіксовано в Павлополі та Талаківці. Вчора на Маріупольському напрямку сталося 9 обстрілів, зокрема один з важкого озброєння. В епіцентрі неспокою знаходиться район, де розташована шахта Бутівка, але українські військові стоять на своїх позиціях і дають ворогу відсіч. Всі прийняли, ожидали, що відповідь одразу піде. Вони звикли к безнаказанності. А тут різко пішла відповідь, тому вони... Скорее всего, были в шоке от такого ситуации. Обычная ситуация. Они обстреливают, мы молчим. Тут пошло совсем наоборот. Только один выстрел и пошла тут же моментом ответ. Все. Тишина там. Ну, закінчилося тим, що і повинно було. Вони просто вже мовчали. 3 батальйонно-тактичні групи, посилені артилерійськими та механізованими підрозділами, здійснили 100-кілометровий марш із району зосередження до рубежу виходу в атаку. Далі, розгорнувшись у бойові порядки, війська перейшли у наступ і атакою сходу знищили опорні пункти умовного противника та зайняли нові позиції. Це переміщення близько 80 кілометрів здійснення маршу і відповідно знищення противника в указаних зводних та ротних опорних пунктах атакою сходу. Я своїм батальйоном задоволений. Ми своєчасно прибули на всі рубежі, своєчасно розгорнулися в бойову лінію і нанесли максимальне ураження противнику з штатних та приданих вогневих засобів. Також в ході маневрів армійці провели форсування малої водної перешкоди. Під час маршу війська прикривали вертольоти армійської авіації. Особливу увагу приділяли питанням управління військами та взаємодії штабів різних рівнів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І зараз в зоні проведення антитерористичної операції перебувають наші журналісти. Ми на прямому телефонному зв'язку із Валентиною Гуровою, котра розповість, яка зараз обстановка на східних рубежах України. Валентина, вітаю. Вітаю, студія, вітаю, Миколаївщина. Від учора ми знаходимося в Донецькій області. Ситуація залишається напруженою. Українські військовослужбовці ж розповідають, що ворог активізується в основному з населенням темряви. І, власне, ми в цьому переконались. В день же нас пішки зустріли ворожими обстрілами. Відомо про одного пораненого сьогодні українського захисника. Докладніше про ситуацію та настрій наших бійців ми розкажемо у нашому відеосюжеті вже у вівторок, коли повернемось.
Нагадаю, що це була наша Валентина Гурова, яка зараз перебуває в АТО. Чекаємо на повернення наших журналістів і подробиці поїздки вже у вівторок. До інших тем та подій. На Кінбурнській косі триває робота із пошуку вибухонебезпечних предметів часів інших війн. Лише протягом 4 днів рятувальникам вдалося знайти і знешкодити 110 снарядів. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України в Миколаївській області. Роботи ведуться в акваторії Чорного моря і на прибережній території Кінбурнської коси. Станом на 29 вересня піротехніки підрозділу Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області виявили і транспортували на берег 110 одиниць вибухонебезпечних предметів. Це і артилерійські снаряди калібру 76, 150 та 45 міліметрів, а також граната F1 та підривники у кількості 53 одиниці. План проведення робіт включає в себе проведення розвідки, виявлення, транспортування та безпосереднє знешкодження вибухонебезпечних предметів та боєприпасів часів минулих війн, які залишилися на дні Чорного моря та на березі Кінбурнської коси. Роботи проводяться безпосередньо в Ягрилицькій затоці та біля села Покровку, прибережна територія та акваторія. В рамках даного етапу протягом наступного тижня обстеження підводної акваторії півострова продовжиться. Всі вибухонебезпечні предмети, які будуть виявлені, знищать шляхом контрольованого підриву. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбувся форум активних городян. Про захід та учасників детальніше розкаже Наталія Забазнова. Протягом року в Миколаєві діє Міжнародний республіканський інститут. Розроблено кілька програм для співпраці з депутатами міста, активними городянами, студентами та школярами. Сьогоднішній форум є заключним етапом такої співпраці. Мета форуму – об'єднати, створити діалог між представниками міської влади та громадянами. Серед всіх міст України Міжнародний республіканський інститут для співпраці обрав лише 4. Миколаїв в цьому списку виявився не випадково. Ми одразу вирішили обрати Миколаїв, тому що ми знали, що і команда міського голови, і місцеві громадські організації, активісти, вони проявляють високий рівень власне активізму, професіоналізму і намагаються змінити своє місто. Тобто відкритість власне міської влади, відкритість громадських активістів – це був одним з факторів, чому ми обрали місто. Карина Дубчак працює вчителькою в школі та здобуває 2-у вищу освіту. Також дівчина бере активну участь у життєдіяльності міста. Саме тому вирішила навчатися в Академії успішного городянина та розробила власний проєкт, який презентувала на форумі. Наше красиве місто, місто потопає в рекламі, в рекламних конструкціях. Мій проект полягає в тому, що треба розробити правила, схеми та реєстр розміщення рекламних конструкцій в місті Миколаєві. Наступний форум активних городян відбудеться у Дніпрі. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина посіла 4-ту сходинку за показниками обсягу сільськогосподарського виробництва у рейтингу серед усіх регіонів України. Про це повідомляє Департамент економічного розвитку та регіональної політики облдержадміністрації. У січні-липні 2017 року Миколаївська область покращила свої позиції за обсягами сільськогосподарського виробництва порівняно з відповідним періодом 2016 року із індексом 103,3, тоді як в середньому по країні цей показник зменшився на 2%. Так, покращення ситуації забезпечено в основному за рахунок рослинництва, частка якого в загальному обсязі становить 83%. За обсягом виробництва продукції сільського господарства на одну особу область також посідає 4-те місце із показником 3208 гривень. У галузі рослинництва сільгосптоваровиробники завершили збирання ранніх зернових та зернобобових культур і ріпаку. Станом на 1 вересня 2017-го було скошено і обмолочено врожаю на площі 743,5 тисячі гектарів. Валовий збір зерна становив 2331,5 тисяч тонн, що на 3,6% більше, ніж торік. Середня врожайність зернових культур, включаючи кукурудзу, по області становила 31
31,4 центнера з 1 гектара. В усіх категоріях господарств збільшилось також і виробництво овочів на відкритому ґрунті. За рахунок розширення площ збирання, в порівнянні з минулим роком спостерігається збільшення цього показнику на 16% з урожайністю 221 центнер з гектара. Разом з тим в області спостерігається зменшення обсягів реалізації м'яса у зв'язку зі скороченням поголов'я свиней внаслідок виникнення спалахів захворювання їх на вірус африканської чуми. Окремо в Департаменті економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської облдержадміністрації відмітили позитивні тенденції у збільшенні поголів'я великої рогатої худоби. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують перевірку об'єктів соціального спрямування на дотримання вимог пожежної безпеки. Цього разу інспектори Центрального та Завойського районних відділів Вітовського району сектору Головного управління ДСНС України Миколаївській області ініціювали рейд в кількох таких об'єктах. Співробітники служби порятунку перевірили Миколаївський обласний будинок дитини, міський пологовий будинок номер 1, обласну психіатричну лікарню та Лупарівський психоневрологічний інтернат. Фахівці акцентували на тому, що в разі виникнення пожежі кожен працівник, а особливо адміністрація, повинні чітко знати порядок дій у екстреній ситуації, вживати першочергових заходів і не допустити травмування та загибелі людей. Рятувальники виявили низку порушень та рекомендували керівництву закладів первинні засоби пожежогасіння, систему сповіщення тримати в ідеальному стані. Вони мають спрацювати в разі пожежі. Проводка, деякі електроприбори та розетки потребують негайного ремонту. Відповідальні особи за пожежну безпеку на об'єктах та керівники установ отримали рекомендації та строки на усунення виявлених недоліків. Наразі подібні заходи тривають по всій області. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжить випуск огляд міжнародних подій. Далі розповімо про таке. Мішелу та Меру не довіряє вже 92% бразильців. Суперечка між Боїнг та Бомбардір. Під загрозою 4200 робочих місць. Дві великі панди прибули до Індонезії з Китаю. Далі про це докладніше. Уже 92% бразильців не довіряє президенту Мішелу Темеру після нових звинувачень у корупції. Такими є результати опитування, проведеного у вересні. Я засмучений через те, що Бразилія тоне в морі корупції. Сподіваюся, ця проблема вирішиться. Боротьба з корупцією триває щодня, і Бразилія повертається на правильний шлях. 77% громадян вважає, що уряд Темера працює дуже погано. Для порівняння, у липні таку думку поділяло 70% бразильців. Тільки 3% опитаних добре оцінюють діяльність Темера і його команди. Досі довіряє президентові лише 6% бразильців проти 10, що були в липні. Рейтинг президента почав падати в липні після першого звинувачення в корупції, висунутого генеральним прокурором країни. Однак тоді нижня палата Конгресу заблокувала розслідування. Це врятувало Темера від судового розгляду у Верховному суді. Після цього президент заявив, що далі виводитиме країну з економічної кризи. Згідно з новими звинуваченнями, Мішел Темер перешкоджає правосуддю і причетний до створення злочинної корупційної організації. Прокурори заявляють, що президент брав мільйонні хабарі у найбільшого у світі постачальника м'яса JBS в обмін на політичні пільги. Як стверджують, він також підкупив свідка, який міг би дати проти нього свідчення. Відповідно до законів Бразилії, президент країни має часткову недоторканність. Почати розслідування проти нього може тільки Верховний суд. Тисячі робітників Північної Ірландії можуть втратити роботу через суперечку між двома великими авіабудівними компаніями. Американський «Боїнг» звинуватив канадський «Бомбардьє» у нечесному отриманні субсидій від держави. Як наслідок, Міністерство торгівлі США запровадило на літаки «Бомбардьє» серії «С» мито розміром 220%. Постраждати може приблизно 1000 співробітників заводу «Бомбардьє» з виробництва крил, який стоїть у Белфасті, столиці Північної Ірландії. Якщо врахувати всіх постачальників, то втратити роботу може орієнтовно 4200 осіб. Важливо зазначити, що серія «С» – це критично важливий елемент для майбутнього нашої роботи в Північній Ірландії. Це наша провідна програма. У ній задіяно близько 1000 осіб.
Бомбардьє усі звинувачення на свою адресу відкидає. Раніше прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей закликала Дональда Трампа посприяти вирішенню конфлікту. А тепер, після рішення Міністерства торгівлі США, вона звинуватила Боїнг у підриві партнерських відносин з її країною. Мито почнуть стягувати за умови, якщо рішення на користь Боїнга ухвалить Комітет зовнішньої торгівлі США. Як очікується, свій вердикт він винесе на початку наступного року. Дві великі панди прибули до Індонезії з китайської провінції Сичуань. Довгоочікуваних гостей урочисто зустрічають в аеропорту Джакарти. Плямисті ведмедики житимуть у парку Таман Сафарі упродовж 10 років. Індонезія стала 16-ю країною, якій Китай дав великих панд в оренду. Можливість брати участь у програмі розведення великих панд показує, що міжнародна спільнота, у цьому випадку Китай, упевнена, що ми дбаємо про охорону довкілля Індонезії. Великих панд, яким уже по 7 років, звати Цай Тао і Ху Чунь. Деякий час їх триматимуть на карантині. Побачити їх можна буде наприкінці жовтня або на початку листопада. Повертаємось до місцевих подій. У Миколаєві відбувся обласний конкурс хорових колективів імені Миколи Аркаса. До Палацу культури молодіжної з'їхалося понад 15 колективів з усієї області. Визначати кращих допомагав гість зі столиці. Цьогоріч конкурс імені Миколи Аркаса відзначає ювілей. Вже вдесяте хорові колективи збираються, аби продемонструвати свої досягнення в вокальному мистецтві перед журі та глядачами. Концерти такого масштабу на Миколаївщині відбуваються раз на 3 роки. За весь час існування у ньому взяли участь понад 500 колективів області. Сьогодні для наших обласних наших колективів саме престижний конкурс – це імені Миколи Аркаса, де хори готуються, хори показують свій професійний виконавський майстерність, свій рівень. Цьогоріч в конкурсі взяли участь 17 колективів області – аматорські народні, академічні хорові, з навчальних закладів культури тощо. В подобних конкурсах Миколаївської області ми приймаємо участь не перший раз. В цей раз ми представляем программу, которая состоит из 3 акапельных произведений, которые соответствуют требованиям, условиям конкурса. На свій вибір учасники виконували твори українських композиторів про рідний край, жартівливі народні пісні, а також обов'язковий твір акапело. Дуже цікаво, тому що це кожного разу є якийсь розвиток, є якийсь досвід. Ми маємо змогу спілкуватися з іншими колективами, щось переймати, щось виправляти, змінюється склад журі. Під головуванням почесного гостя свята, завідувача кафедри хорового мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв Петра Андрійчука. Журі оцінювало номери за наступними критеріями. За критеріями якості, професіоналізму, хорового, компонентів хорової органіки і сценічної майстерності. Учасникам та гостям свята презентували виставку робіт під назвою «Майстерня рукотворної краси». Митці представили свою творчість в різьбленні по дереву, іконопису, вишивці тощо. Бажаючі мали можливість взяти участь у майстер-класах з традиційних видів декоративно-ужиткового мистецтва. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Замість підручників та залікових – розкішна сукня, підбори і костюм. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся осінній бал. Влаштовувати осінній бал в університеті – вже давня традиція. Цей бал ювілейний. 10-й рік поспіль восени студенти вбираються у сукні та костюми, а хол навчального закладу перетворюється на бальну залу. Бере участь в балі усі бажаючі студенти Миколаївського національного університету Сухомлинського. І в цьому році я також запрошувала студентів з Чорноморського національного університету, з Миколаївського університету кораблебудування і з Миколаївського національного аграрного університету. Цього вечора минулорічним королю та королеві доведеться передати корону новим переможцям. Дмитро та Анна згадують, як прийшли на бал того року. Я немного танцами занимался, пригласил Аню, ну, на балу хорошо себя показали, я так думаю. Вообще мы шли просто получить удовольствие, потому что ну, много пар было, которых тоже мы знаем, ребята
хорошо танцюють, але це було неожиданно в кінці. А 2 роки тому саме завдяки осінньому балу в університеті розпочалася нова історія кохання. Анастасія та Матвій навчаються на різних курсах та майже ніколи не спілкувалися, аж поки хлопець не запросив дівчину на танець. На балу Матвій з'явив бажання, в принципі, пригласити мене на танець. Ну, з цього, мабуть, все і почалось. І по накатаній, як-то так воно вийшло, що от ми вже 2 роки в місті. Завершився осінній бал святковим фейерверком. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І яскраве святкове шоу відбулося у Миколаївському зоосаді. На містян чекала ніч в зоопарку та святкова шоу-програма. Як розважалися жителі та гості Миколаєва, бачив Володимир Степанов. Незважаючи на вечір та досить прохолодну погоду, в одному з найкращих зоопарків України досить людно. Тут відбудеться святкове шоу під назвою «Ніч у зоопарку». Містянам було на що подивитись, адже у зоопарку відбувалося щось схоже на бал просто неба. Голосно лунала музика, під яку поважно рухались казкові персонажі. Нечиста сила викликала неабиякий ажіотаж у відвідувачів. Сьогодні перший раз, тому ми ще поки ці анімелі говорити не можемо. По впечатленням. Прекрасне настроєння, анімація дуже хороша для діток, дуже прекрасно, все продумано. Мені подобається. Подібне нічне шоу відбулось у зоопарку 4-й рік поспіль. Нині глядачів розважали танцювальні колективи, вокалісти, актори-аматори та велетенські ляльки. На свято запросили й почесного гостя. Сьогодні ми закриваємо один сезон і починаємо інший, бо зоопарк Миколаївський працює цілий рік. Запрошуємо всіх гостей, це остання така ніч в зоопарку. Сподіваюсь, сьогодні всім все сподобається і ось такі декорації у вигляді живих людей і наші тварини, які чекають на своїх гостей. За словами організаторів, дуже старалися вразити людей чимось надзвичайним, щоб подарувати гарний настрій. Ми стараємося бути цікавими, ми повинні якось людей приглашати в зоопарк, і не тільки днем. І от раз або 2 рази в року ми приглашаємо навіть ночі. Щоб було весело і цікаво, от ми для цього працюємо. Наостанок відвідувачам анонсували подію. До кінця року у зоопарку поповнення з'явиться жирафа. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба на цьому не перериває свої роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області. Щоб першими вам про них розповісти, лишайтеся з нами надалі. Приємного вечора.